сьогодні поговоримо про віджити, як вони створюються, для чого вони взагалі існують. Я думаю, вже з віджитами всі стикалися, але як їх підключити до додатку, мабуть, не всі. От. Перед тим, як приступимо до коду, подивимося маленьку презентацію з теорією, щоб розуміти взагалі, що відбуватиметься, що ми будемо працювати. Можу представитися. Мене звати Павло, я розробник. Маю повний досвід розробки додатків для платформи iOS Power Cycle. Також я тут указав основний стек технологій, з якими я працюю на всіх проєктах. Він не повний, це такі загальні фреймворки, бібліотеки і так далі, з якими доводиться працювати в 90% випадків. Також маю досвід роботи як один розробник на проєкті, так і в команді. Працював як і з українськими командами, так і з зарубіжними. Працював з різними додатками різної складності. І, в принципі, зміст, про що тут буде презентація, вона доволі коротка. Більше будемо займатися кодом. Поговоримо про призначення віджитів, як вони функціонують, і взаємодіють із системою. В загальному, як нам описують віджити Apple, в їхній документації так і сказано, в принципі, що віджити відображають релевантний зрозумілий зміст, до якого користувачі швидко можуть отримати досвід. Тобто віджит, він більше призначений для того, щоб показати основний якісь дані, які нам потрібно бачити, виділити для користувача, щоб він навіть не заходив в додаток, а просто побачив основну інформацію. Якщо він хоче побачити деталі, він нажимає на сам віджит або на кнопку на ньому, там, якщо він хоче якусь швидку дію провести. І основний додаток йому для цього не потрібен. Далі. Як функціонують взагалі віджити? Тут, в принципі, відображена невелика схема. У нас є сам віджит, який, як ми знаємо, він постійно оновлюється. Оновлюється він із новими картками, на яких є якась інша інформація. Для того, щоб отримати цю інформацію, віджит використовує таймлайни, на яких ми маємо передати дані, які потрібно відобразити, і час, коли їх потрібно відобразити. По факту, коли у нас є віджит, він вже наперед знає, що він буде показувати через годину, дві, через день або тиждень. Це вже залежить від того, що потрібно показувати і як часто на екрані. Взагалі, тут на схемі такий це відображено, він запитує за таймлайн, таймлайн йому повертається, він малює один стан свій, наступний через годину, через дві він ще один додає, через три і так далі. Після того, як усі картки з даними завершуються, він знову ж таки йде до таймлайну і питає, що йому потрібно робити далі. І таймлайн йому, в залежності від конфігурації, може сказати, що далі потрібно заново прокрутити всі картки, побудувати їх заново, або більше нічого не потрібно робити, або скаже, через який час потрібно буде оновлювати дані, які знову потрібно буде будувати у вигляді карток і показувати через деякий час. Тому це доволі просто. В загальному всередині все виконуватиметься за допомогою таких трьох основних штук. За таймлайн я вже пояснив, що це масив об'єктів із прив'язкою до часу. В принципі, цей таймлайн ми повинні передавати view-моделі, так як віджит пишеться на SwiftUI. І SwiftUI він орієнтований на те, щоб працювати із view-моделями. Тому всі дані, які ми будемо показувати, перед тим нам потрібно підготувати у view-моделі. І плюс
ця модель має підтримувати протокол Timeline Entry. Це для того, щоб можна було визначити, який час нам потрібно показувати конкретний стан віджета. Далі, що нам потрібно знати з основного, це Timeline Provider. Це, в принципі, протокол, який нам буде генерувати інформацію про те, як потрібно оновлювати, з якими даними наш віджет. Тобто це більш такий буде об'єкт, який формує самі дані. Ну і Timeline Relevant Policy – це якраз визначає то, як буде віджет запитувати наступний таймлайн, з яким параметром. В поточному стані завершиться, бо настане певний момент часу і знову оновиться таймлайн. Або він буде залишатись на екрані і з останніми доступними даними і не буде прокручувати таймлайн заново. Це, в принципі, якраз останній елемент на схемі. І тепер, в принципі, нам цього має вистачати для того, щоб подивитися на проект, з яким ми будемо працювати. Він доволі неважкий. Це додаток, він в мене вже був запущений. Зараз я подивлюся, чи все з ним окей. Так. Я його запускаю на своєму реальному девайсі. Так. Поки він там буде запускатися, подивимося поки що на код. Цей додаток, він зроблений для того, щоб відображати погоду. Архітектура тут використовується VVM, так само, як і SwiftUI, але сам додаток написаний на UIKit. І, в принципі, навіть в такому вигляді нам нічого не заважає комбінувати UIKit і SwiftUI в одному проєкті. Зразу я покажу, яка тут логіка в мене використовується. По технічному завданню, яке в мене було, мені потрібно було завантажувати дані в додаток, потім їх кешувати, і наступний раз, коли дані будуть, коли я буду запускати додаток, дані будуть вже відображатися з локальної бази даних. Так, в мене чомусь не хоче відображатися екран. Зараз я знову спробую запустити. Ага, в мене завис клік, так. Окей, зараз ми це пофіксимо. Так, де наш клік троє? Так, підтримка. Ну, давайте поки що. Піде не так. Було подивитися, як додаток. Далі вже перейдемо до самого віджета, і тоді я буду дивитися з QuickTime. Так, десь має запуститись. Виглядає він десь приблизно наступним чином. Так, є. Тобто тут доволі простий інтерфейс, просто таблиця, в якій ми бачимо локацію, в якій ми бачимо прогноз погоди на наступних 3 дні. І основне, що я хочу сьогодні показати, як може взаємодіяти віджет із таким додатком і показувати, наприклад, цей прогноз погоди раз на 30 секунд. Взагалі, саме краще ставити на таймлайн, і рекомендують Apple там ставити від 5 хвилин більше, десь 15 хвилин, 10 хвилин, і потім оновлення буде віджета. Але в нашому випадку в нас немає стільки часу, тому, я думаю, 10 або 30 секунд буде достатньо. Так, ну і плюс до всього, одразу вже можу показати, як
дані перший раз завантажувалися і потрібно було почекати, зараз вони підтягнулися із бази даних. Це якраз відповідає за це у нас паттерн репозиторій, який в мене реалізований в додатку. В мене тут викликається метод fetch веза. І, в принципі, якщо в мене не, якщо сталася якась помилка, я можу показати із бази даних. Якщо не сталося помилки, я оновлю. От. Але будуть відображені зміни тільки, якщо я натисну refresh. Так. В якості бази даних я тут використав user defaults. Чому? Тому що це дуже простий додаток, і він там не вимагає збереження великих об'ємів даних. Тут дуже прості значення, невеликі. Тому я просто написав розширення для user defaults. В принципі, якщо у вас додатку буде використовувати Scordata або Real, основна логіка того, як ви її будете підключати, зберігається. Так, тепер можна вже перейти до того, щоб створити віджит. Це робиться за допомогою файл, new, додаємо новий таргет. Цей таргет буде називатися віджит. Натискаємо next. Тепер йому потрібно задати назву. Я задам widget. І він має підтягнутися. Так. І тепер у нас з'явилися файли із віджетом. Там точка входу, з якої буде починатися, запускатися сам проект із віджетом. І нам Apple зразу дає можливість подивитися їхні заготовки. Тут вже використовується SwiftUI, тому ми зможемо побачити це в стороні. Так, це перший варіант віджета із двома в'юшками. І тут же також є і другий варіант, який ми будемо, в принципі, з яким будемо працювати. Якраз тут ми можемо побачити плейсхолдери, снапшоти, тобто якісь дані, які в нас будуть сконфігуровані для прев'ю, коли ми вибираємо віджит із меню, і дані, які будуть відображатися, коли віджит ще нічим не заповнений. Наприклад, якби в мене не було завантажені дані про погоду, то я міг би показати на віджеті якісь заготовки, наприклад, що вам потрібно додати нові дані, оновити сторінку, наприклад, щоб побачити релевантні дані. І тоді по тапу на віджет я перейшов би в додаток, вони б завантажилися, і віджет вже міг би з ними працювати. Трошки нижче вже бачимо таймлайн, який якраз і задає логіку для оновлення віджета. Структура, з якою він працює, тобто це і буде модель даних, view-модель для нього. Ну і конфігурація UI-на для віджета. Плюс до всього тут написали вже як заготовку такий дефолтний конфігурацію для аппінтента. Це, в принципі, як буде тут, наприклад, із смайликами, що він буде відображати, як він буде презентований в меню вибору цих віджетів в системі. Ну і два маленьких приклади просто для прев'ю. Окей. Тут ми ознайомилися. В принципі, що я зараз вже можу зробити. Я буду працювати із цим представленням і змінювати його. Друге, я просто можу видалити із проекту. Так, уже її видалив із точки входу, тому що в мене вже її немає, буде помилка. Я не буду використовувати приклад із параметром конфігурації таким кастомним, коли це ми можемо робити в реал-таймі.
просто звідси його видалю. І тепер я вже можу більш-менш подивитися, що мені потрібно поправити у файлі. Загальному конфігурація в мене буде стандартна, тому я просто можу видалити цей екстеншн. У мене тут не буде нічого вноситись. Отак. Другий приклад я видалю. Також я зміню прев'ю для нашого віджета. Зараз, як ви бачили, там був маленький квадрат. Я хочу зробити, щоб це був віджет середнього розміру. Так, зараз я видалю деякі елементи реальної частини. І, в принципі, якщо все окей, маємо побачити екран із віджетом, в якому він зараз стане. Окей. В принципі, зараз ми можемо побачити тільки час, і Favorite Emoji вже не передається, я його видав. Наступна проблема, з якою ми стикаємось, це проблема того, що для віджета в нас є своя локальна база даних, вона створюється для кожного модуля окремо по його унікальному ідентифікатору. А для додатка в нас своя база даних, тобто вони працюють з різними контейнерами для збереження інформації. І мені потрібно використовувати один і той самий контейнер, як для віджета, так і для додатку, тому що додаток буде оновлювати цей контейнер, а віджет буде брати з нього інформацію для того, щоб відображати користувачу. І це можна вирішити за допомогою апгрупи. Що таке апгрупа? Це, в принципі, така штука, що нам дозволяє задати однаковий ідентифікатор для контейнера. І за допомогою цього ідентифікатора для декількох додатків там, або екстеншенів ми можемо звертатися в один файл і з ним працювати з різних місць нашої програми. Коли я додав віджет, він вже ж в мене так само відобразився в таргетах. І плюс до всього мені потрібно тепер налаштувати апгрупу. Апгрупу я буду налаштовувати із ідентифікатором, який я вже зберіг. Отак, буде називати. Він починається із груп, com, myApp, і далі ви там можете вказати якісь унікальні значення. Я просто для презентації написав весь. І в налаштуваннях самого проекту я можу додати апгруп, додати йому цей унікальний ідентифікатор. Я тисну окей, в мене він відобразився з галочкою. Те ж саме, в принципі, я роблю і для віджета, щоб він також міг працювати із даними в такому ж самому контейнері. І я його просто підключаю сюди. Окей, з цим ми справилися. Що далі нам потрібно зробити? Так як ми завантажуємо якісь дані з інтернету, в нас є для них моделі, в які ми їх розпарсюємо. Тобто перетворюємо JSON, який нам приходить, в моделі даних, з якими ми можемо працювати в Swift. І як можна подивитися із реалізації сториджа або репозиторія того ж самого, в мене є розширення, яке дозволяє зберігати цілі об'єкти User Defaults. Об'єкти я передаю назву об'єкта, якого ключ до нього у вигляді назви структури, яку я хочу отримати. І з цією структурою я далі і працюю. Якщо подивитись на всі моделі, тут в мене їх доволі багато. Можна подивитися, як я вибираю із них дані. Те ж саме я хочу перенести і для віджета, щоб і там користуватися. В чому проблема? Що я зараз просто захочу створити цей об'єкт або його отримати. І, наприклад, я йому скажу
чи я хочу працювати з таким типом, він мені скаже, що я його не можу знайти. І це перше, це наступна річ, яку нам потрібно буде підправити. Як ми можемо це зробити? Нам потрібно зайти в налаштування файла і додати усі наші структури, з усе, з чим ми хочемо працювати в модулі із віджетом до таргетів. Так, я додав, поставив галочку, так само і зроблю з наступними моделями даних. Так, є. І повернуся до нашого віджета, щоб перевірити, чи все працює. І, як бачимо, вже помилки не виникає. Модель підтягнулася, я можу з ними працювати. Що я буду робити далі? Так як я використовую репозиторій, і я можу так само установити залежності зразу при створенні його, в мене є код, який створює контейнер, де я буду зберігати мої дані. Я хочу зараз його відправити. Я напишу сюди suitname і заберу для чого? Для того, щоб складати дані в конкретний контейнер під своїм ідентифікатором, який ми згадали в налаштуваннях проекту. Я його змінив і прописав через два знаки питання. Чому? Тому що він опціональний. Такий контейнер може бути з таким ідентифікатором, а його може не бути. І тому на всякий випадок я йому передам стандартний, просто для того, щоб в мене зараз не виникало помилки, самим простим способом. Те ж саме я буду робити і для свого додатка. Якщо ми подивимося на де я зараз пишу код, це таймлайн. Тобто він буде відповідати за наповнення віджета новими даними. І тут я хочу отримати своє сховище по цьому ідентифікатору. І використати його разом із логікою, яка відповідає за збереження і отримання даних. В моєму випадку це Storage Implementation. І він якраз просить user default. Тому я його створюю. Далі, я хочу працювати із Storage Implementation. Так само, по аналогії, як і з моделями, мені його потрібно включити в таргет. Що я і роблю, плюс до всього, мені потрібно і розширення, швидше всього, до нього додати, яке дозволяє мені робити такі маніпуляції. Окей, я це додав, тепер я можу створити свій сторідж. Таким же самим чином, як це було зроблено для додатку. Переношу його сюди. Storage, він запитує за сховище, я йому його даю. Наступне, що я хочу отримати, це свою погоду. Я додаю її. І що я буду відображати у відео? Це буде прогноз погоди. Тобто ці три поля. Вони зберігаються в масиві, якщо ми подивимося поближче. Отак, forecast days. І на цьому мені вже буде набагато простіше працювати. Йдемо далі. Я беру forecast day. І хочу взяти її із погоди. Клас і забираю всі ці дні. Так як він в мене зараз буде опціональний, то я в такому випадку буду додавати пустий масив.
Ще ми далі зіштовхуємося. У нас помилка, нам потрібно сконфігурувати дані для віджета. Зараз я вже можу видалити Weather. І що я хочу зробити, так це переписати код, який був створений для прикладу, як ми можемо працювати. Мені потрібно створити масив entries, і який в нас зараз містить погоду, конфігурацію діджиту. Сюди я просто додам прогноз для кожного дня. З якого в нас, в принципі, весь цей масив створений, який він містить, яку зараз подивимося інформацію. Дату дня, для якого ми дивимося погоду. Далі він містить максимальну мінімальну температуру. Ну і там додаткова інформація про іконку, там опис погоди і так далі. Це якраз те, що ми бачимо тут. Дата, мінімальна, максимальна температура, ну і картинка. Окей. Тут я, в принципі, додав. Для кожного стану віджета в мене буде свій день з його стану. Плюс до всього, якщо подивитися, я тут додав extension, щоб просто зробити дефолтну реалізацію такої моделі. Але ви також можете і використати його як опціонал. І в такому випадку, якщо у вас немає прогнозу погоди для цього дня, ви будете показувати у віджеті відповідне повідомлення. Типу, немає даних. Завантажте, перезавантажте і так далі. Це вже залежить від задачі. Так, тепер нам потрібно виправити і наші моделі. Скрізь в нас з'явилися помилки. Я додаю сюди дефолтну реалізацію. Це зараз не дуже страшно. Окей, окей. Плюс додаю сюди. І помилки мають піти. Тепер. Якщо ми все зробили правильно, то ми можемо перетворити наш масив з прогнозом погоди на entry. Для цього я буду використовувати map, можна буде compact map. Давайте зробимо compact map, який якраз дозволяє нам трансформувати одні масиви в інші, або там якийсь порядок значень. Нічого нового. І тепер мені потрібно замінити дефолтну логіку. Я беру current day, це просто час, з якого я буду почати відраховувати через періоди проміжки часу, через які буде оновлюватися віджет. Так, і нам потрібно тепер сказати, указати період. Я хочу указати 30 секунд. В принципі, мені тоді потрібно брати звичайно там для першого елемента 10 секунд, для другого 20, для третього там 30 секунд. Щоб цього добитися, я додам трошки покращу свою функцію, щоб я міг використовувати індекси. І зроблю наступним чином. Індекс буде множитись на 10 секунд, але в нас зараз стоять, як ви бачите, години. Тобто треба буде чекати 10 годин. Мене це не влаштовує. Я поставлю секунди. Створю свій entry. Тут буде не make default, тут буде forecast. І повертаю. В принципі, все готово. У нас є таймлайн, в ньому є entries. І також встановлений параметр at end, який буде після кожного
коли у нас закінчиться наш прогноз, карточки, який буде просто заново брати цей таймлайн. Так, окей. Можемо тепер приступати до наступних кроків. Так, у нас ще є одна помилка. Тік, дефолт. Тік, і зараз має відобразитися хоч щось на екрані. Є, віджит відобразився, це класно. Що нам залишається зробити? Нам залишається зробити UI. І відобразити всі ці дані про погоду. Я хочу зробити наступним чином. Показати іконку зліва, справа показати дату цього прогнозу і мінімальну максимальну температуру, так як це і відображено в додатку. Код буде написаний якраз на Swift. VStack мене влаштовує, але я хочу зробити збоку, додати іконку. Я пишу сюди HTTP, сюди я додам імідж. Як ви знаєте, імідж, він одразу має прийняти параметр картинки, яку ми будемо сюди сетити. Картинки в мене, так як по дефолту, вони зберігаються в асетах. Тут, в принципі, на кожну погоду є своя картинка, їх тут не так і багато. І для того, щоб отримати також до них доступ, мені також треба їх додати в таргет для віджету. Окей, і так, назва картинки відповідає коду, який приходить із сервера. Тому я можу зробити наступним чином. Вказати, додати зміну, яка буде тільки повертати значення. В моєму випадку це буде стрінг, я буду робити так, return, forecast day, в мене тут є day, а в day є condition, а в нього вже є код. Код у нас якраз інтовий, якщо так заглянемо в нього, є. Нам потрібно буде повертати стрінг. Тому я просто виконую це за допомогою інтерполяції. Це вже добре, окей. Далі я вже можу її використати тут. Просто кажу entry, image. І так же само я буду робити з мінімальною максимальною температурою і датою, яку я буду відображати. Forecast date. Мені це потрібно буде передавати у формі date. Окей. Окей. Як можна тут подивитися? В моделях даних в мене в ці, значить, в day. В мене вони відображена дата як стрім. Тому я можу тут зробити наступним чином, це переформатувати її в тип date, який мені буде робити якраз дату, чому зараз подивимося, покажу, як виглядає відповідь від сервера. Отаким от чином присилається строка і указується рік, місяць і день. І, в принципі, ми можемо тепер це використати. Так само я зроблю зміну. Date. Я задам сюди, що воно точно буде. Щоб її конвертувати, я маю використати форматор такого типу. Дай форматор, я буду указувати, який формат дати я отримаю із сервера. В принципі, отакий запис, він і буде відповідати тому, що ми бачили. Якраз рік, місяць і день. Передаю його сюди. І тепер я можу повернути свою цю дату у вигляді, з яким я можу працювати. Я зроблю це наступним чином. Forecast. Date.
Стринг. Дейт. Є. І я йому тепер можу передати цей стрінг, який приходить із сервера. Або я передам дату, яка зараз у нас на даний момент є. Готово. Тепер я можу її використати тут. Focus date. Focus date. Є. Плюс до всього мені потрібно буде отримати значення мінімальної і максимальної температури. Temp, я просто її назву. Це буде тип стрім. Тут же ж я буду указувати, звідки я її буду діставати. Приблизно буде те ж саме, що і з кодом картинки. Мінімальна. Плюс вона float. Я можу, в принципі, це пофіксати. Що таке float? Я думаю, всі знають число з плаваючою точкою, там може бути після нього декілька значень. Я його буду форматувати в такий вигляд, щоб після, якщо покажеш зараз на додатку, щоб було краще видно. У мене тут відображається 11.3. От, це відбувається за допомогою такого форматування. Я просто тут буду указувати своє значення. Зроблю його так. Сюди поверну. І буду передавати сюди темп. Значення після крапки я буду показувати тільки одне, і в мене як тут відображено, просто мін. Мін. Те ж саме я буду робити з макс температури. Просто скопіюю. Макс. Зміню останній параметр на макс. І тут теж саме є. В принципі, вже відобразилася іконка, це дуже класно. Окей. Я тепер зроблю наступним чином. Переверну. Так, іконка тепер з боку. І мені потрібно показати дату дня. Так, я беру entry. Змінюю її на дату прогнозу погоди. Зараз показується час, але мені потрібна дата. Вже стало краще. Тепер я можу задати якийсь шрифт. Я буду задавати системний, якийсь, наприклад, 18 хай буде. Буде rounded і хай буде жирний. Зараз тут швидше всього буде помилка, не в тому порядку, але не суть важливо. Окей, це відобразилось, і тепер мені залишається додати максимальну мінімальну температуру. Я також поставлю їх в стек, додам два текста, entry max temp, або давайте min, хто буде, min temp, text, entry max. Вони відобразились, плюс я їх, мабуть, буду таки десь центрувати. Окей, alignment. Тут буде лінінг, щоб це було, щоб вона мене притискалася до лівої сторони. І можу додати ще трошки спейсінга, наприклад, десь. Окей. Плюс я хочу трошки збільшити зображення із іконкою. Для цього мені треба використати Resizable і також я можу використати Frame. Це дам десь приблизно 50 на 50. Тік є. Не, мало.
Давайте 100 попробуем. Ну, вже стало краще. Також, я думаю, я можу трошки збільшити тут шрифт і застосувати такий же шрифт для моїх значень з мінімальною і максимальною температурою. Так само системний. Мабуть, 18. Там. Його, ну, medium, окей. Хорошо, в принципі, віджит відобразився. Ми вже бачимо, що тут є значення, які ми передавали з моделей. І залишається встановити цей додаток. Але для початку мені потрібно відобразити це десь на своєму девайсі. На симуляторі в останніх версіях дивна штука відбувається. Вони дають помилку і з тим треба було б розібратися. Кукплеєр. Зараз я спробую зробити це знову. Є. Зобразив. Видно, що все працює. Добре. І тепер я просто буду запускати це на своєму девайсі. Так. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Зараз підвантажується додаток і підвантажується віджит. Якраз там, де ми указували снапшот, він і відповідав за скелетон для цього, для нашого віджита. Тобто, які дані там можуть відображатися. В нашому випадку це картинка, це дата і температура. От, тепер я можу перейти на нього, підтягнуться усі дані про погоду. Так. Окей. Я бачу, в мене виникла тут помилка. Не виникло, в принципі, все окей. Це в мене зразу вона виникла, тому що не підвантажили дані. Давайте ще раз. Окей. У нас оновлюється віджит кожні 10 секунд. І в кінці він там буде підвисати. Ми можемо звірити із прогнозом погоди. -3.09, -2.06. Ага. -44.06. Окей. І в кожної є своя іконка. Окей. В принципі, в нас все працює, як і планувалося. Це дуже мене радує. Та, мабуть, якщо у вас є якісь питання, я на них зараз зможу відповісти. В принципі, вже деякі мені виписали. Давайте подивимося. Як на стару версію Mac скачати Xcode. Тут потрібно було б уточнити, там, якщо дуже старий Mac, то вже Xcode на нього новий не стане. Це вже просто визначено. Просто сам ноутбук його вже не витягне. Потрібно міняти MacBook. У мене таке було, і це вже в мене третій MacBook. І все впиралось в те, що я не міг установити нову версію. Там це буде залежати від операційної системи. От в мене, яка зараз Sonoma в мене, наприклад. І тут буде підтримуватися Xcode. Але вже для старих версій MacBook'ів не виходять нової версії операційної системи. Відповідно, новий Xcode не встановиться, навіть якщо його встановити десь, завантажити із інтернету окремо, не через App Store. Код проекту нам не дадуть. Та, в принципі, я можу пошерити, якщо така буде можливість, мені не шкода взагалі. Це такий більш простий демонстраційний проект, який показує, як працює я VM, як можна там менеджити різні дані, і плюс до всього тут є репозиторій. Так,
зможете надати архів? Зможу. Підкажіть, чи підійдуть подібні додатки на позицію джуніор? Та підійдуть. Навіть з головою, якщо ви сюди виткнете такий самий же віджит, плюс, та ще ж можу додати до віджита. Зараз ми робили такий віджит середнього розміру. Можна ж також і створювати інші. Там для кожного буде свій вигляд. Це виконується за допомогою Widget Family, якщо ви зайдете в документацію. Вони тут дають приклад, які тут взагалі вони є, як сконфігурувати, наприклад, тільки великий або маленький, щоб не всі зразу, щоб ви могли підтримувати, наприклад, як вам потрібна тільки половина цього, то ви укажете маленький. Як я пам'ятаю тут. Як тут. Тут. Отак, це буде працювати. Ви просто можете перечислити, з якими ви будете працювати. І якщо вам потрібно для кожного віджета свій UI, то ви можете додавати в environment таку зміну family і просто через неї свічатися для кожного вигляду віджета писати такий кастомний entry view. От, це все. Зараз він один просто і для всіх виглядів зразу. Добре. Може ще якісь були питання, які я пропустив, якщо не було. Наче нема. Добре. Тоді дякую за увагу. Цікаво подивитися саме структуру проекту. Чи побачили? Ну, архівчик зараз мені немає куди відправити. Тут, вибачте, я цим зараз не можу зайнятися. Так. Цікаво. Ну, давайте побистренько вже раз цікаво подивитись на структуру проекту. Я вам покажу структуру проекту. В принципі, його не так і багато. Трошки подивимося. Тут в мене є комірки, як вони налаштовані. Просто дефолтні. Я ніяких тут не доустанавлював бібліотек і так далі. Є розширення трошки. Контролер виглядає наступним чином. Можна ще подивитися, як в мене комірки створюються. Це, в принципі, такий код можна знайти. Ну і плюс тут всякі view-моделі, сам же репозиторій, з яким я працюю. Є endpoint-и. Так. Ну і там якісь сторіджі. Сам клас, який займається тим, що завантажує дані з інтернету. Моделі вже ми розібрали, ну і все, тут сцена, де будується view-контролер програмним чином. Делегат пустий. Отак. Якщо коротко, не затягувати. Дякую за увагу і сподіваюся.